14 березня на годиннику 13.30. Ви дивитесь новини на ЮА Волинь. У студії Оксана Кот. Вітаю. Театральний майдан Луцька від 8 ранку перекрили правоохоронці. Площу перед обласним музично-драматичним театром огородили парканом. У закладі сьогодні в 14 годині має відбутися всеукраїнський з'їзд лісівників, розповіла речниця профільного управління Світлана Думська. З власних джерел журналістам Суспільного стало відомо, що обласний центр сьогодні має відвідати президент України. На театральному майдані Луцька десятки правоохоронців та працівники лісової галузі. О 10-й годині у Волинському академічному театрі імені Тараса Шевченка мав розпочатися 4-й всеукраїнський з'їзд Товариства лісівників України. На площі перед театром – виставковий майданчик з лісовою продукцією. Територія огороджена парканом та кордоном з правоохоронців. Лучан на виставку не пускають. Так, що всі бажаючі зможуть подивитися. Ви не приходьте, а тут вже вам 11. Ну, не встиглися виставитися, на що ви такі гарячі? 70-річна Єва Гордійчук розповідає, приїхала на виставку «Сківерець», потрапити на площу не може. Нас не пускають туди, щоб побачити. Але нас щось туди не допускають. Ви мені скажіть, для чого от забор, я підійшла і прошу, що хочу я побачити, що мене не пускають. Глянути, а я не можу побачити туди, я не можу побачити, бо мене не пускають. Лучанин Едуард П'ятак каже, прийшов на театральний майдан міста, щоб побачити главу держави. Ти знаєш, що президент буде, то я прийшов. А як знали? А? Ну як, об'явили, що буде. Тільки не сказали, скільки годин буде. Скрито, да. Правоохоронці оточили площу з 8 ранку, пішохідний перехід поблизу театру заблокований. Перейди дорогу біля Суми. І куди мені йти далі? Ну, йди до театру, туди, навколо. Там не пропускають. Ну, я не знаю. Перехід цей закритий. Я актриса театру і поспішаю на репетицію. Я щось не можу ніяк сюди попасти. Я не знаю взагалі, я без поняття, що це має бути. Територію поблизу театру та виставкового майданчику перевіряють кінологи. Заступник голови Державного агентства лісових ресурсів України Володимир Бондар про посилені заходи безпеки сказав таке. Заходи безпеки, ну, зайвими не бувають. Це не пов'язано з приїздом президента? Ви знаєте, я за безпеку президента не відповідаю, тому я не знаю, які заходи про безпеці президента, але я думаю, що якщо навіть і це, то це теж важливо. Площа буде відкрита, це буде просто, ну, якби звичайний захід. На сайті Головного управління поліції області о 9.24 ранку з'явилася інформація, що на з'їзд лісівників був запрошений президент України Петро Порошенко. Візит глави держави на захід речниця волинських лісівників Світлана Думська не підтвердила та не спростувала. Зі слів Володимира Бондара, на з'їзд лісівників запросили 600 делегатів з різних регіонів країни. Захід, каже, розпочнуть після проведення усіх заходів безпеки та огляду території правоохоронцями. Ситуацію із банером на 16-поверхівці у Луцьку з'ясовує поліція. Про це Суспільному розповів головний спеціаліст сектору комунікації Головного управління Нацполіції області Олег Плазовський. Нагадаємо, близько 21 години 13 березня на 16-поверхівці у Луцьку, що на вулиці Словацького, повісили банер завдовжки близько 30 метрів, у якому було звернення до президента. Вночі банера зрізали. Зі слів директора комунального підприємства «Луцькреклама» Олександра Ковальського, жодного відношення до цього рекламного плакату вони не мають. Цю площу орендує приватна організація. Голова ОСББ «Центральна вежа», що створена мешканцями 16-поверхівки, Сергій Кудрявцев, який мешкає у цьому будинку, розповів, коли повертався додому близько 19-ї, банера ще не було, о 7-й ранку банер на стіні уже не висів. Каже, до нього зверталися правоохоронці з питанням, хто розмістив цей банер, та ОСББ, з його слів, за ці рекламні площі не відповідає. Каже, площу орендує юридична особа. Поліція факт розміщення інформаційного плакату перевіряє, каже Олег Плазовський. З приводу розміщення, скажімо так, інформаційного банера на одній із багатоповерхівок у місті Луцьку, відомості внесені до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі за цим фактом триває перевірка, за результатами якої буде прийнято відповідне процесуальне рішення. На банері, який висів на 16-поверхівці у Луцьку, згадували бійців колишньої 51-ї бригади. Зі слів начальниці прес-служби 14-ї ОМБ, яку сформували на базі 51-ї бригади Надії Замриги, їхнє військове формування жодного стосунку до цього банера не має.
Гроші на капітальний ремонт обласної інфекційної лікарні цього року не надходили, розповів головний лікар закладу Руслан Морочковський. Ремонтні роботи тривають за рахунок коштів, виділених торік. На цих кадрах ви бачите, як ремонтують реанімаційне відділення, роботи тривають і в інших приміщеннях. Вартість капітального ремонту інфекційної лікарні – 45 мільйонів гривень. Виконроб Сергій Найдіч розповів знімальній групі, 80% робіт виконано. Торік з обласного і міського бюджетів виділили 29 мільйонів гривень. Із них 10 мільйонів – гроші міського бюджету, розповів головний лікар Руслан Морочковський. Виконуються роботи і по внутрішньому оздобленню, по заміні електропроводки, оновленню вентиляції, протипожежної сигналізації, водопостачання та водовідведення. Часткове перепланування ведеться, особливо це в палатах, які були великі. Вводилися додаткові санітарні вузли, тобто направлений повністю ремонт на покращення перебування пацієнтів в закладах. Учора у селі Сокириче Ківерцівського району автомобіль врізався у кінну підводу. Про це Суспільному розповів головний спеціаліст сектору комунікації головного управління Нацполіції в області Олег Плазовський. З його слів, внаслідок аварії травмувалися дорослий і дитина. За кермом автомобіля Toyota Land Cruiser перебував житель райцентру Любешів. Водій допустив зіткнення із гужовою підводою, яка виїхала з другорядної дороги. Попередньо встановлено, що їздовий кінної підводи не надав перевагу у руху транспортному засобі, що і призвело до зіткнення. В результаті автопригоди двоє пасажирів мотошляховика отримали тілесні ушкодження. Серед них є неповнолітня дитина. Наразі за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. І досудове розслідування триває. Механіки Луцького підприємства електротранспорту самотужки капітально ремонтують тролейбуси. Це рентабельніше, розповідає головний інженер комунального підприємства електротранспорту Володимир Бабич. Після такого ремонту тролейбуси їздять на маршруті 7 років, каже він. Як ремонтують тролейбуси, показали наші знімальні групі. На цих кадрах тролейбус номер 145, який зняли з маршруту номер 2. Маневровий водій Анатолій Войтович говорить, у житті машини завтра розпочнеться четвертий капремонт. 83-го року, так, він випуск вже. Старенький вже, ну що то, скільки транспорту, вже скільки раз варився. 1 400 000 пробігу вже в нього. Все, вже строк годності вже в нього давно вийшов. Старі деталі до тролейбусів реконструюють, частину роблять самостійно, говорить головний інженер підприємства Володимир Бабич. Наприклад, це є контейнер для розміщення пускальних реостатів, які встановлюються в тролейбусі. На сьогоднішній день такі деталі ніде придбати неможливо, ми змушені витирати їх самі. Мотори в основному перематую. Коли він горить, то я його розбираю повністю, випалюваю, повністю розбираю. Потім проводжу реконструкцію його і по-новому його ізолюю. Оце серце тролейбуса. Це якор з двигуна. Мотор виходить з ладу. От ми перебираємо, тут всі секції перебираємо, перекладаємо, робимо укладку. Ну, можна сказати, перемотуємо повністю. Через 2 тижні після капремонту на рейс вийде тролейбус номер 165. Через 3 місяці буде оновленим номер 200, каже головний інженер Володимир Бабич. Собівартість ремонту на нашому підприємстві електротранспорту складає в межах 550-600 тисяч гривень. Це вартість матеріалів, вартість енергоресурсів і, відповідно, заробітна плата працівників. Капітальний ремонт проводиться в інших містах України на спеціальних заводах. Вартість ремонту там приблизно входиться 1 200 000 – 1 500 000 гривень. Про стан тролейбусів городяни говорять таке. Сервіс хороший, ціна прийнятна. Ну, а от тролейбуси, звісно, в жахливому вигляді. Це вигідніше, дешевше. Рідко ходять і комфорт, немає комфорту. В обідню пору тролейбус переповнений. Бажано, щоб тролейбуси довше жили і для наших стариків возили. Ми готові платити по гривню, навіть готові, щоб тих не було, ну, щоб не знімали їх.
І можна за даром проїхати, не треба платити 5 гривень. А у маршруті то там навіть по посвідченню то не провезуть. Луцьке підприємство електротранспорту має на ходу 44 тролейбуси, які обслуговують 12 маршрутів. Дві машини у резерві, розповідає директор Володимир Пуц. А завдання перед колективом дуже серйозне – це не зменшувати випуск транспорту, тому що наші шановні городяни, лучани, вони потребують кількості транспорту вдвічі більше, ніж в нас сьогодні є. Оновлення автопарку, каже Володимир Пуц, може відбутися цього року. Луцька міська рада підписала договір із Міністерством фінансів України та Європейським інвестиційним банком на отримання кредиту для закупівлі 30 нових тролейбусів. Нині готують документи для тендеру. День добровольця, який в Україні відзначається 14 березня, у Луцьку заходи з цієї нагоди відбулися напередодні. Декілька сотень людей зібрались біля меморіалу «Вічна слава», аби вшанувати українських захисників, де відбулася громадська панахида та покладання квітів до каменю на місці спорудження пам'ятника загиблим в АТО волинянам. Пізніше поклали квіти до пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України» на театральному майдані. На цьому випуск завершуємо. Служба інформації дякує вам за увагу. Зустрінемося о 17:00. На все добре.